Привіт-привіт! Це Juniors. І сьогодні я хочу обговорити тему – вступ до вузу. Але говорити ми будемо не про будь-яку спеціальність, а конкретно про найулюбленішу спеціальність працівників Мака – економіст. Дивіться заставку і погнали! І так, я знаю, що під цим відео будуть писати економісти, що це все хуйня, і ми дуже успішні, і перспективні, і ми всі будемо супербагаті, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Отже, знаючи це все, і знаючи, наскільки складно буває домовитися з цими самими економістами, я сьогодні розкажу про три пункти, найпопулярніші три пункти, які я чув. І ти вже потім, після відео, після всіх моїх розказів і аргументів, сам вирішиш, чи я правий, чи ні. Звичайно, правий, про що мова? Отже, перший пункт. Я не знаю, куди поступати, а батьки кажуть, економіст – універсальна спеціальність, іди туди. Якщо порозмислити, що буває складно для економістів, то можна зрозуміти, що відповідь криється у питанні. Ви знаєте значення слова «універсальний»? Ось вам означення словника, навіть зачитаю. Придатний для всього або для багато чого, який має різноманітне призначення. Отже, ти йдеш туди, щоб бути придатний для всього? Ну, не знаю, звучить воно якось не дуже класно, м'яко кажучи. Я розкажу, чому це така популярна спеціальність, особливо в головах батьків. Якось давно, коли розпався СРСР, то всі радянські країни відкрили для себе новий, раніше не бачений світ, де можна було заробляти, будувати свій статок і статок держави. Бо раніше було заборонено заробляти. Це називали спекуляціями і за це сажали. І ось, бюджетні Колумби із запізненням на 70 років відкрили для себе економіку здорової держави. І тоді дійсно, це була золота жила, бути економістом, розбиратися у цьому всьому. Вони були потрібні усюди, а ніхто цього не знав. Зараз же економістів вдосталь. Іншими словами, нахер ти нікому не потрібен. Але в головах багатьох, економісти все ще дуже потрібна і прибуткова спеціальність. Тому тричі подумай, перед тим як поступати на цю спеціальність. Якщо взагалі ніяких ідей, то не буде ніякої різниці. Можеш поступати на художника, айтішника, пілота. Якщо тобі не сподобається, ти завжди зможеш змінити спеціальність. Я чув дуже багато історій, як люди поступали на обум, а потім їм реально починало подобатись їх спеціальність. Але про економістів я таке не чув. Тому не кажіть, що в принципі можна поступити на економіста і потім квітнути. Ні, не можна. Так, тепер другий пункт. Я економіст, я вчуся, щоб відкрити бізнес. Бред. Щоб відкрити бізнес, взагалі не потрібно мати освіту. Ти можеш хоч зараз піти, подати документи, і через тиждень у тебе буде бізнес записаний на твоє ім'я. Бізнес набагато складніше втримати, а потім отримати з нього зиск, ніж відкрити. А щоб його втримати, потрібні якості, яким не може навчити ні один університет. Подивіться інтерв'ю успішних бізнесменів. Ілон Маск, Білл Гейтс, Безос. Поганий приклад. Коротше, вони усі кажуть, ну крім Безоса, що найголовніше це ідея, а не знання термінів. Тому не дайте забити собі голову, що ось як вивчиш всі терміни, одразу бізнес піде вгору. Ні. 100%, що воно так не працює. Навіть якщо ти захочеш, по якійсь причині, вивчити усі терміни, то немає таких знань, яких немає в інтернеті. Це я тобі як художник-самоучка кажу. Плюс, подивіться на предмети, які вивчають економісти у вузах. Вища математика, наприклад. Це взагалі навіщо? В теорії! Що повинно статися, щоб для створення бізнесу використовували матриці? Бізнес що, психічно хворий буде відкривати? Чи дурка вирішить підвищити кваліфікацію своїх пацієнтів? Так, я знаю, що вища математика буде лише один семестр, але все одно, чи воно того варте? Це я вже тобі на розум залишу. Третій пункт. От у мене вся сім'я економісти, я ж не можу не продовжити традицію. Ой, ну це звучить як слова якогось... як слова... Коротше, в пізду. Я не придумав, як це звучить, тому це просто звучить як слова. Логічно? Логічно. Насправді, це доволі популярний випадок, що ось уся сім'я має певну професію, ну і я туди піду. Звичайно, у цього є і свої плюси. Якщо вся родина економісти, то тебе точно кудись пристроїть. Без роботи не залишишся, це точно. І це дійсно вагома причина, щоб піти по стопам своїх батьків або навіть дідів. Бо знайти першу роботу – це дійсно біль у сраці. Але! Якщо тобі не сподобається така робота, то де б тебе не пристроїли, ти будеш відчувати себе, ніби ти власноруч підписався на постійні муки в аду. Коли займаєшся ненависною роботою, весь світ втрачає свою привабливість. І щоб не казали, що це просто тупа алегорія, я приведу приклад, який точно зрозуміють усі школярі. Тобто моя єдина аудиторія.
Ну і ладно. Отже, коли працюєш на ненависній роботі, це ніби увесь день робити ДЗ. Але не просто, а конкретно з тієї теми по геометрії, яку ти зовсім не зрозумів. І так цілий день, 5 разів на тиждень. Звучить це, чесно кажучи, лайняно. Тому не давай нікому робити вибір за себе, навіть батькам. Ти можеш їх слухати, да й в принципі я б рекомендував тобі їх слухати. Вони не так часто парашу рекомендують. Але остаточний вибір ти повинен зробити самостійно, адже це твоє майбутнє і твоє життя. Ось така хуйня, малята. І четвертий пункт. Так, слова про 3 пункти були найобкою, бо усі звикли до цифри 3. 3 богатирі, 3 бажання, 3 дівчини. Ой. Ой, не то. Мені пізда. Так, ладно, забули. 4-й пункт. Що робити, якщо твій друг або подруга стали економістами? Чи треба розривати відносини? Дзвонити у дурку? Переїжджати у інше місто? Тут усе залежить від вас. Від вашої лояльності та терпіння. Усі ми приймаємо неправильні рішення. І інколи лише коло друзів та терапія допомагає зрозуміти помилку. Не треба сердитися, кричати, залишайтеся спокійними та врівноваженими. Спробуйте пояснити, що бути універсальним працівником МАКу – не найкраща ідея. Пам'ятайте, усі мають право на помилку, навіть економіст. Допоможіть моєму другу економісту. Номер карти – 4149-2398-70. Це, в принципі, все. Дякую усім людям, що подивилися, ну і економістам дякую. Якщо без жартів, то економісти, не ображайтеся, я впевнений, серед вас є дуже круті люди, і вони точно виб'ються на вершину. Але все ж таки думаю, що більшість зв'язана хоч з одним із пунктів. Звичайно ж, ти можеш обрати будь-який шлях, і я не можу тебе силоміць заставити не поступати на економіста. Да і в принципі, нахер воно мені надо. Хочеш, іди. Але, сподіваюся, ти хоча б вислухав мої аргументи. До речі, до наступного тижня вже точно вийде наш суперкрутий відос, який ми дуже давно обіцяємо. Тобто ще 3-4, максимум 5 днів, і він вже точно буде на каналі. Дякую усім за перегляд, і навіть економістам. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо сподобалось. Це дуже додає мотивації. Пока!